Отож, розпочинаємо наш інформаційний випуск. Сьогодні о 10-й годині у холі обласної адміністрації відкриють виставку Образ і слово Кобзаря у вишивці та оберіг Україна нас єднає. На ній буде представлено 74 портрети Тараса Шевченка і вишитий рушник, який привезуть із Канева. Зазначає організатор, голова благодійного фонду Цвіт вишиванка Євген Філь. Зазначу, проект створили за задумом заслуженого майстра народної творчості України Григорія Кисіля. Реорганізувати Реалізувати його вишивальниця Катерина Калініченко та її чоловік Григорій Калініченко вирішили, уже давно триватиме виставка в Тернополі до 4 серпня. Сьогодні деякі вулиці Тернополя залишаться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами. Вулиця Київська, 2, 4, 4А. 8. Вулиця Богдана Лепкого, 10, 14, вулиця Генерала Тарнавського і також з 9 до 14 години електропостачання не буде за адресами. Вулиця Шпитальна, будинки номера від 7 до 18, вулиця Князя Острозького від 37 до 43 будинку. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила пресекретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Без меж виставку під такою назвою відкриють в Тернопільському художньому музеї сьогодні о 15-й годині. Молода художниця Вікторія Теслюк представить на ній 25 авторських полотен. Мисткиня народилася у Почаєві, навчалася в гуманітарно в, в Кременецькій гуманітарно-педагічній академії імені Тараса Шевченка. Зараз живе у Хмельницькому. Вона авторка 11 персональних та групових виставок. Про це повідомила заступник директора Тернопільського художнього музею. Ольга Ваврик, і на цьому у мене все зустрінемось з вами за півгодини.